щомісяця, більше 3 років, стоматолог з Тернополя Михайло Могитич разом з командою волонтерів возить допомогу в зону АТО. А у Тернополі він лікує тих, хто повернувся з війни. Сьогодні ми розкажемо історію про нього. Тернопільський лікарсько-фізкультурний диспансер. Тут кабінет лікаря-стоматолога Михайла Могитича. У коридорах черги на обов'язковий огляд прийшли діти, які займаються спортом. Це звичний робочий день пана Михайла. Стоматологія – справа, якою він займається з 93-го року. Колеги кажуть, професіонал, який скромно мовчить про свої досягнення, а особливо про волонтерську справу. Михайло Михайлович Могитич працює в нашому лікарсько-фізкультурному диспансері з 1993 року. Після закінчення Львівського медуніверситету, стоматологічного факультету, який він закінчив з червоним дипломом, він працює в нашому диспансері. За цей час показав себе як гарний фахівець. В чому це можна пояснити, чому гарний фахівець? По-перше, він цікавиться сучасними досягненнями стоматології. Йде в ногу з часом по розвитку стоматології. Він є членом Асоціації імплантологів України і є членом клубу одеського імплантологів. Він постійно цікавиться новинами стоматології, їздить на виставки, бере участь в семінарах, займається науковою роботою. Його є праці надруковані у регіональних виданнях, у міжнародних, у республіканських. Має наукові праці. Також він всі ці свої практики, які він набуває під час цього навчання, він застосовує у своїй повсякденній роботі. Його основною роботи – це профілактичний огляд спортсменів і санація провідних спортсменів наших області. Ну, його такими відомі наші спортсмени були його пацієнтами. Ну, Олена Підгрушна, хотілося б таку назвати фамілію, Меркушина, інші, просто зараз за браком часу не буду всіх. Ми знаємо наших спортсменів, всіх провідних. Також би хотілося сказати, що характеризувати як скромну людину. Він дуже не любить про себе щось розказувати, все тихенько робить. Але таким хочу поділитися. От коли він брав участь як волонтер АТО, він часом до мене забігав в кабінет, от є комп'ютер, каже, мені треба шукати колеса, мовільну частину. Мені треба знайти там взуття для наших воїнів АТО. І от він між тим часом ще для того набирав, знаходив час. Це також його якоюсь мірою характеризує. І от я б просто, як кажуть, завершення своєї розмови сказав, що це дійсно любов до України не показна, а така істина, яка має бути. Він їде у свої вихідні дні. І я би так хотів сказати, от один тільки випадок розкажу, було дуже холодно минулого року в зимі. Він прямо в тій машині промерз, хоча й був належно екіпірований. Але не дивлячись на ті всі небезпеки, які чекають, і випробування в дорозі, там він все одно їде зі своїми побратимами, які мали можливість зустрітися. І така, знаєте, ця така побратимська така команда, вона окрилює, вона допомагає, вона надає наснаги. І нам приємно, що наш лікар щось трошки допомагає нашій Україні. Сам пан Михайло каже, волонтерство – це справа, від якої вже став залежним. Не уявляє свого життя без дзвінків до хлопців з передової, без організації посилок, автобусів, поїздок в зону АТО. А почалося все з зустрічі, яка змінила життя. Працюю я тут з 1993 року, це вже 24 роки. Працюю лікарем-стоматологом з самого початку. Моя робота полягає в наданні стоматологічної допомоги всім особам, які займаються спортом, фізкультурою і спортом. У нас є винесених 3 основні категорії. Це є спортсмени, які стоять у нас на обліку і займаються в спортивних школах. Це є інваліди-спортсмени, які теж стоять у нас на обліку і займаються спортом. І це є ветерани спорту, згідно поданих обласним спорткомітетом, обласним управлінням справ спорту, в списках. Так. Всі решта ми не маємо права нікому більше відмовити також в наданні стоматологічної допомоги, тому що є Конституція України, яка констатує загальну доступність і право кожного пацієнта на вибір свого лікаря. Хто приходить, ми не маємо права йому відмовити. По можливості прийшов мій товариш,
Іван Іванович, він вже, напевно, вам розказував, і попросив, чи можна допомогти хлопцям в початок травня 2014 року. Формувався батальйон «Збруч», чи можна допомогти, що їм потрібні аптечки. Я, скажімо, чисто зворотні питання було, скільки потрібно. Він каже, ну хоча б там на товаришів 10 штук. Каже, скільки буде людей в батальйоні? 500. То давай, каже, ми подумаємо, зберемося і купимо всім 500. Якось ділити батальйон на 10 чоловік – це просто не це. Враховуючи, що це була війна, враховуючи, що, скажімо, такий напружений час для всіх, і залишатися, скажімо, осторонь – це було просто нонсенсом. Значить, армія формувалася, хлопці вимагали, як кажуть, допомоги, тому що самі вони не могли того. Багато людей, які пішли фінансово, ніяк не могли себе забезпечити. Армія була гола боса і тільки формувалася. Тому стати просто з боку, бути спостерігачем, мені те, як кажуть, не подобалося. Я мусив сам впрягатися і допомагати. І так ми почалися в нас оце волонтерство. Перших 500 аптечок ми завезли, через 2 дні сформували і завезли на батальйон. Передали батальйонному фельдшеру. Це був наш такий перший внесок. У нас зразу склалася така, скажімо, спочатку ми двоє з Іваном Івановичем. Перша наша поїздка була туди. При перебуванні в батальйоні на Херсонщині ми познайомилися з хлопцями, які приїхали з Барежа. І з того часу ми так от з баразькими хлопцями завжди в одній упряжці і, скажімо, займаємося тим волонтерством. Самому це зробити неможливо, але ми собі розклали обов'язки. У нас, скажімо, існує певна така, скажімо, функціональні обов'язки у кожного. Кожен має свою галузь, за що має відповідати, тому це набагато простіше, бо є з кого спитати і кожен має свою роботу. Лишніх не буває питань, хлопці прості і надзвичайно надійні. Як вони би були ненадійні, я по своєму характеру не люблю людей тюфтіїв. Я не люблю людей, які чисто споглядають, нічого не роблять, я не люблю критиканства з боку. Стати, робити. Звичайно, можна мати багато помилок, але якщо нічого не робити, помилок не буде. А для того, щоб вчитися, значить, треба робити, виправляти помилки, і так ми скажемо. І в нас так сформувалася от вже і волонтерська група, і от з того часу, 3,5 роки, ми їздимо. Ми в основному, перші поїздки ми їздили, були літом, це було дуже спекотно тоді, серпень місяць 2014 року. Надзвичайно важко хлопцям в Криму, недостатність води, недостатність транспорту. Це було дуже важко. На нас це, скажімо, відклало свої такі, скажімо, слід, і ми вирішили, значить, тільки побачивши на місці, яка ситуація, ми по дорозі вже їхали і формували собі наступну поїздку, що нам треба зробити для того, що потребується в батальйоні, що до чого, як. Першим у нас, звичайно, це було забезпечити транспортом. Ми почали шукати транспорт, збиратися, дзвонюватися з товаришами, скажімо, закривати фінансові питання. Тоді ще не було перепон через митницю пригнати, скажімо, автомобіль, який потрібний, зв'язалися з людьми. І перший, скажімо, автомобіль наш, це Toyota 4Runner, був переданий вже в жовтні місяці, чи вересні, чи жовтні 2014 року, вже він був в батальйоні. Обслуговували, ми приганяємо техніку, приганяли, обслуговували, ставили її на ноги, повністю забезпечували комплектом масла, коліс і відправляли батальйон. Це був перший. І зразу, звичайно, що пусту машину ніхто не гонить, значить, продукти харчування, вода, салфетки, гігієна. І так кожен раз ми, приїжджаючи туди, бачили, що їм потрібно. Вони, хлопці, по своїй, скажімо, суті, вони всі дуже скромні, навіть ті військові, які там воювали, вони, скажімо, були люди навіть з 2 вищими освітами, професіонали в інших галузях. А військові, вони, скажімо, були перші, і їм, вони зі своєї скромності не могли казати, дайте нам то, дайте нам то, дайте. Ми отак сходили по місті, дивилися, так. Скажімо, саме банальний випадок, коли вони стояли в Скадовську, дуже сильний морозний вітер, солені бризги, це все. І, значить, хлопці, які стояли на вахті, вони всі були обморожені обличчя і руки. Страшні руки у хлопців були, а тримати автомат треба, а рукавичі, скажімо, було недостатньо. Кожен ходив в такому, скажімо, різного виду, хто що міг собі надівав. І, значить, ми вже тільки їдучи додому, вже видзвонюємо по хлопцях, які привозять, значить,
креми для рук, для захисту креми, для захисту обличчя, для рук, для відобітрення. Тобто. І поки ми приїхали, ми вже були на місці, ми зразу провіряли нову пошту, вони зустрічали. І от, скажімо, то все таке йшли на працювання. То, скажімо, власна своя кмітливість дивитися, спостерігати, що до чого як. І потім задаємо питання, а що вам ще, а то. І вже так по можливості. Потім, скажімо, співпрацювали з командуванням, що, як, куди, і на фоні того. Я завжди розказую всім, у нас дуже багато, особливо останні, скажімо, рік-півтори, люди говорять, не треба нікому допомагати, це людська думка. Ну, багатьох, я не кажу, що всіх, тому що не можна всіх рівняти, але багатьох не треба допомагати, держава вона має допомагати, в державу, ви чули, там Верховна Рада виділила дуже багато грошей, то. А коли ми приїжджаємо туди, скажімо, привозимо хлопцям, ну, по-різному, я не хочу перечисляти все, що ми це, бо скільки техніки, скільки всього, там дуже багато. Але саме головне, коли ми приїжджаємо і, скажімо, ми від'їжджаємо, прощаємося з хлопцями, підходить, для мене це був самий такий, скажімо, момент такий, ну, як вам сказати, такий формуючий. Підходить до мене старий прапорщик і зі сльозами на очах каже, хлопці, Михайлович, напевно, мені такий позивний дали, там, Михайлович, каже, дякую вам, що ви до нас приїжджаєте. Ви знаєте, ви одні до нас приїжджаєте, нас вже всі забули, до нас ніхто не хоче їхати. Дякую, що ви приїжджаєте. І він стоїть зі сльозами на очах, старша людина. І після того я не хочу бути такі, як всі. Я їду туди, тому що я знаю, що хлопці мене чекають. Якщо я не поїду, скажуть, от такий був, поїздив, а забув, а там ще щось, або... І так воно, знаєте, і ти так в ту сіру масу відпадаєш. Тому я рахую, що це неправильно. Якщо взявся, значить до перемоги разом, більше ніяк. Я вже коли сказав, в серпні місяці я був в лікарні, в Києві лежав. І так, поки проходив обстеження, я завжди приходжу і на боковую, і спати. А зі мною лежав колега і каже, Боже, скільки ти можеш спати? Ти все спиш. Я кажу, слухай, я хронічно не висипаюся. Тому, коли в мене є вільно, тоді я повинен, скажімо, приходити якісь обстеження, я собі просто час не визначаю, я сплю. Нікуди не хочу, ти люди, я просто сплю, хронічно хочу спати. Де? Ми в дорозі вже привикли, сидячи, стоячи, значить, спимо в палаці. Ви собі представляєте, що, скажімо, спати в палаці, коли горить боржуйка, дрова мокрі, на дворі мінус 27, біля боржуйки плюс 10, коло голови вже мінус 10, а за палаткою вже мінус 27. От і привикаєш, натягнув на себе спальник і так спіш абсолютно без цього. І тому поєднувати, це є, як казав, робота командна. І коли тобі люди, скажімо, допомагають всі, воно переносить набагато легше. Скажімо, тут мені допомагає в роботі, допомагає мені син. Значить, він теж працює тут лікарем-стоматологом, зараз до вас обернутий спиною. О. Значить, він займає ту роботу і працює. Він офіційний доктор-стоматолог, абсолютно до цього. Так само він допомагає в волонтерстві. Допомагає мені колектив наш, коли потрібно щось, скажімо, зорганізувати, зробити, запакувати, перевезти, перескладувати колектив. Дружина, само собою, це начальник, скажімо, тилу в мене, і якби не вона підтримувала, звичайно, було б дуже важко, і так що їй окрема подяка. О. І товариші, значить, якщо б не вони, ви розумієте, коли ти приїжджаєш туди і з своїми хлопцями тут, атмосфера зовсім інша. Ти відчуваєш, що ти з суспільства, яке трохи стало занадто черстве, взагалі до всього. Ти попадаєш серед людей, які ти відчуваєш атмосфера, вони зовсім інші думки, зовсім інші погляди. Вони мають на увазі не якісь, а такі, з якими набагато легше спілкуватися. Спільні погляди. Війна змінила життя багатьох, як і пана Михайла. Передавши одного разу допомогу, він вже не зміг зупинитись і щомісяця їздить разом з своїми волонтерами до хлопців зону АТО.
Це була перша волонтерська допомога пана Михайла. Та зупинятись він і не думав. Дотепер щодня по завершенні робочого дня в лікарні чоловік змінює костюм лікаря на військову форму, зустрічається з однодумцями і разом планують наступну поїздку на схід країни. Туди їздять щомісяця з 2014 року. Власними силами збирають необхідні речі, закуповують техніку, щоразу збирають аптечку і тиждень проводять з воїнами. Колишній боєць Сергій познайомився з паном Михайлом на передовій. Каже, цю зустріч не забуде ніколи. На сході привезли до нас гуманітарну допомогу, ми там так і познайомилися. І так сталося, що ми разом з ним після того, як я приїхав зі служби, їздимо разом і співпрацюємо. Там будь-яка допомога це щось означає. Це відчуває б'ється, що підтримку якусь є. Бо психологічно це дуже тяжко. А так як відчуваєш якусь підтримку, воно набагато легше і службу ж проходиш швидше. Перший раз ми як зустрілися, підійшов до мене Михайло Михайлович, Іван Іванович, і спиталися, що тобі треба. Я кажу, отако, Михайло Іванович, мені треба от, з батьками зв'язок, щоб був з рідними, от, щоб солдати. Нам треба мобільний Wi-Fi. Вони привезли. Ну, так, серйозно, тут на взвод кожен міг собі зайти з сім'єю поговорити. Що найважче? Найважче це було безпорадність, до тепер я то згадую, коли гинуть хлопці, а ти не можеш нічого зробити. Це саме важче було. Ну, роботу Михайла Михайловича, Івана Івановича допомагали не тільки ремонтувати техніку, ремонтувати бійцям допомога, харчування, так само, то, що в 2014 році забезпечення не було ніякого практично. То практично батальйон вижив тільки з волонтерської допомоги. Як ми ще тоді говорили, кожен волонтер має взяти окремий підрозділ, тому що якщо волонтер їде по всій лінії фронту, ну кому шкарпетку, кому пачку сигарет, ну це не допомога, а інші дивляться на нього як. Так привезли в один підрозділ. Кому хоч частинка, але попала. Команда волонтерів, яка працює з паном Михайлом, дивується його організаційним вмінням і силі волі. Кажуть, за будь-яких умов, будь-якої погоди він вишукує військову амуніцію, купує все, що замовили бійці, і готує бус до відправки. Михайла Михайловича Могитича я познайомився як? Напередку, в зоні АТО. Він приїхав якраз в батальйон Збруч з допомогою, і я там був. Так і познайомились. Фактично, якби не війна, то я б його і не знав. І так з цього часу, фактично, він і я, ми допомагаємо напередок, возимо від початку війни. Від самого початку, і в основному, там, де був батальйон Збруч, спочатку був БТРО, потім ОМПБ, зараз батальйон охорони 44-ки. От, значить, з того часу ми від початку війни, ще щеплинки, так їздимо за батальйоном, возимо, допомагаємо, техніку ремонтували, довозили техніку. От, Михайлович за свої гроші також купляв, і 66-го купив батальйон Збруч газоном, також за свої гроші відправили в зону АТО, до сих пір їздить. От. Так, де батальйон, там і ми. А батальйон був від щеплинки, це на Сіваші. Хтось думає, що так, тил. То не тил, тому що москалі були через канал. Метрів 150 були окопи москалів. От, так що і брали диверсантів там же ж в Криму. От, відновили фактично конституційний лад в Чеплинці самі. Коли заїхав батальйон, там всі стовби були триколорами помальовані. Але помаленьку люди вже зрозуміли, що українська влада там є. Потім перейшов батальйон в сектор М, Маріуполь, були на Гранітному, Широкіну в нашій позиції. От, також ми за ними їздили, допомагали, возили. Кожен місяць ми були там. Зараз батальйон перейшов в Сєвєродонецьк, база, ну і мають позиції деякі в зоні АТО напередку. Також допомагаємо. Так що батальйон працює, тернопільський наш. Правда, вже там тернопільських мало, тільки командування осталося, в основному ротації не мав батальйон, вже 4 роки взагалі не було ротації, нічого. Він як зайшов БТРО, так і
так там до сих пір знаходиться, з технікою, зі всім. А на передову саму не можемо попадати, тому що забороняється фактично, але це таке діло. Тиждень там, сутки туди, сутки назад. Фактично десь тиждень в загальному ми в дорозі. От. Допомагаємо заодно і техніку якусь підремонтувати вже на місці, бо маємо спеціалістів. Навіть електронщика возили туди, бо там є, була техніка така. От таке в основному. Так, тиждень в основному там буваємо. Ну, дуже патріотична людина, надзвичайно патріотична людина. Трохи дотошний забагато, як на мене. Він все має бути в нього розмальовано, по полочках розставлено. І перед поїздкою мені жити не дає вже за два тижні перед поїздкою, мені жити не дає спокійно, коли що, що є, що нема. Він такий організатор хороший, молодець. І до речі, як товариш хороший, один за одного стоїмо, бо туди їдеться, читайте, 3-4 чоловіки їдемо через зону АТО їхати, села різні бувають. Ну, так що потрібно і часом із зброєю їхати, ну, зареєстрованою. От. Бували нюанси, коли в Слов'янську хотіли забрати в нас зброю зареєстровану. Так, бо не можна в зону, то я кажу, а по Україні я їжджу в вільні без зброї, а там всяке буває. Після Майдану зразу з першого дня ми стали формувати батальйон, тому що розуміли, що при тих подіях, які в Одесі були, що ми, не маючи ні військової частини, ми просто не захищені. Донецькі події показали, що на міліцію покладатись не можна. І ми з хлопцями вирішили, що треба організовувати по типу козацького устрою, то, що взяла Швейцарія, якісь батальйони територіальної самооборони. Тому що захищати свою землю, свою територію можуть тільки люди, ті, які живуть тут, на цій землі. І ми швиденько, хлопці, так як вони були офіцери запасу, вони займалися військовою частиною. Я підключив Михайла Михайловича. На 500 чоловік треба було підібрати всі медикаменти, створити аптечки індивідуальні кожному. І ми з цією задачею справилися, і поки наші хлопці йшли на схід, то вже було. А пізніше вже почалися бронежилети, все, що їм вже потрібно було. Переважно ми надаємо допомогу вже тут, коли хлопці приїжджають. Тому що тут у мене є своя клініка стоматологічна, і ми безкоштовно робимо всі послуги, які їм треба. Тому що туди брати щось з собою – це важко. Тут треба умови, а вони приїжджають час від часу, на декілька днів, коли додому. То ми стараємося максимально зробити санацію, щоб їх не турбували ці, скажімо. А так, медикаменти в основному привозимо. Ну, Михайла Михайловича я знаю ще з 92-го року. Як ми закінчили, він Львівський медичний інститут, я Одеський. І ми разом на інтернатурі були в поліклініці міській. І так ми з ним здружилися, і слава Богу, з 92-го року ми якби отак дружимо. Він трохи старший за мене по віку, він як брат старший. Тобто він має досвід, що він і училище закінчив, то все. А я після школи поступив в ОЦВО. От, ну, ми дружимо з ним давно вже. То мій такий друг. За спиною, знаєш, що от є людина, на яку можна покластися. Так само і він. Якщо десь їдемо, він дзвонить, все, їдемо. Все, я знаю, що треба, раз, швидко зібралися, все. Буса зібрали, сіли і поїхали. Недавно нас нагородили. Ну, ми не заради нагород це робили, розумієте? Коли це все починалося, просто розумієш, що от треба. От якщо не зараз, то вже потім може бути пізно. І ніхто не думає за ніякі нагороди або якісь преференції на майбутнє. Просто робиш те, що маєш робити в даний час і в даному місці. А потім воно вже там. Або хтось оцінить, не оцінить, хтось по-іншому каже. От, є люди, які мені казали, ви хто такі, що ви взяли функції держави на себе. Ну, в той момент держава не могла всім цим зайнятися. Тобто завжди є як би, більш така пасіонарна частина суспільства, яка має раз і включитись. Розумієте? Ну, скажімо, ті, що трошки спять, вони пізніше вступають в дію. Ну, вони вступають. Я просто бачу по людях. Коли то все починалось, треба було, от, ну, така акварія була. От активна частина, вони пішли. Потім вже за ними всі інші. Тобто
Хтось з вас грається швидше, а хтось трошки повільніше. Ну, вони долучилися і дуже багато допомагали люди пізніше, коли побачили, що це дійсно потрібно. От вони допомагали дуже багато. Ну, дехто охолоне потім з часом. Розумієте, многі відійшли, кажуть, що держава і так все допомагає. Да, ну, є деякі речі, які, скажімо, ну, не може фінансувати держава. От, ну, такі речі, які ми можемо допомагати. За волонтерську діяльність президент нагородив Михайла Могитича відзнакою за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Пан Михайло каже, пишається цим, але найбільша нагорода для нього – щасливі очі українських захисників на передовій. Завдяки таким людям, як пан Михайло та його команда волонтерів, бійці на фронті відчувають, що їх підтримують тут, на мирній території.